це все дуже просто, і теорема Байеса це теж дуже просто. Я от спробував декілька варіантів візуалізації теореми Байеса навіть створити, я зараз її буду показувати. Спочатку такий приклад, який абсолютно не стосується у мене базового відсотка, а стосується абсолютно іншого омонімічного поняття базового відсотка. Уявіть собі, що у вас є якісь рішення, які потрібно приймати швидко, і вам якийсь комп'ютер, там якась система автоматично допомагає їх приймати. Там, наприклад, там, не знаю, ви керуєте зорильотом, вам треба зліва чи справа облетіти астероїд. А потім, коли ви заспокоїлись, і у вас вже є час, там багато годин на аналіз, і ви бачите, що там рішення, які вам надавав комп'ютер, були правильні, оце от вліво і вправо, там статистично 42% рішень. Це багато чи мало? Ну, якщо у вас тільки два варіанти було, вліво і вправо, то вам би монетка, звичайно, дала 50% правильних рішень. Так, так, тобто 42% це гірше, ніж... Тобто є розуміння якесь таке, що ми порівнюємо числа не з нулем, а з якимось рівнем, який є в певному тому чи іншому розумінні базовий. Тепер щодо в мене базового відсотка. Класичний приклад, з якого починається все, такий трошки дискримінаційний і стереотипний, але я його все одно наведу. Припустимо, ми знаємо, що там деякий пан Сергій має татуювання, носить там чорний одяг і слухає black metal. Що ймовірніше, те, що Сергій сатаніст, чи те, що Сергій християнин? Так, ймовірніше, що він християнин, тому що базово християн 2 мільярди, сатаністів 80 тисяч. Відповідно, є якийсь базовий відсоток, і та інформація, яку ми отримали про Сергія в цей момент, вона не перебила цей відсоток. Значить, приклад, який я тут наведу на слайді, це трошки інший. Це у місті є мільйон мешканців, і серед цього мільйона є 100 терористів. Там початково було про хворобу, але я вибрав варіант з терористами, тому що зараз у всіх на думці коронавірус, у нього абсолютно протилежна статистика. Тому будемо з терористами розбиратися. Тобто є мільйон мешканців, із них 100 терористів. І в нас є якийсь тест, який дозволяє перевірити, чи ця людина, чи конкретна людина, яку ми перевіряємо, є терористом. Але цей тест дає 1% хибних результатів. 1% хибно позитивних і 1% хибно негативних. Тобто на 1% мирних людей він покаже, наприклад, червону лампочку, якщо в нього там червона і синя, що це ніби терористи. На 1% мирних жителів він покаже, відповідно, на мирних червону, і на терористів він покаже синю. От. Ми перевірили людину таким тестом, і тест каже, що вона терорист. Яка насправді в цей момент імовірність того, що вона терорист? І відповідь насправді трохи менше 1%. 1/102, якщо бути точним. Чому так відбувається? Чому таке неочевидно? Тому що ось у нас є розподіл. Я, звичайно, пропорції не дотримав на графіку, але принаймні у мене величини йдуть в правильному порядку, тобто менше, середня, більше. І ось у нас є 1% хибних тестів. То я відповідно заспробував, що тут у нас червона лампочка, тут синя. І от тепер вмикається теорема Байеса. Теорема Байеса нам каже, що в той момент, коли ми отримали якусь інформацію про задачу, тобто засвітилась червона лампочка, ми маємо все, що не відповідає цій інформації, з цього графіка стерти. І от все решта, що залишилось, це наші нові сумарні 100%. І тепер видно, що цей 1% хибних тестів – це набагато більше, ніж 0,01% терористів. І тому, власне, тут, якщо порахувати числа, там буде якраз 1/102, тобто трохи менше, ніж 1%. Інша візуалізація, яка у мене є з того приводу – це тунель імовірностей. Це так само візуалізація теореми Байеса. Що таке тунель імовірностей? Це умовний там квадрат площею 1. І ми знаємо, що якщо ми перенесемося на нескінченну кількість років в майбутнє, то ми попадемо в одну з точок цього квадрата, але ми не знаємо наперед яку. І ймовірність по ньому розподілена рівномірно. Тобто в будь-яку фігуру в межах цього квадрата ймовірність попасти така, яка площа цієї фігури, незалежно від того, як ми її вирішимо. І от, наприклад, у нас є 9 команд, які змагаються між собою за принципом плей-офф. Тобто на кожному етапі вибуває одна команда. І перемога кожної команди тут відображена своїм підпрямокутником. І якщо ми, наприклад, дізналися, що рожева і бірюзова команди вилетіли з цього плей-оффа, то ми що робимо?
Ми просто відкидаємо ці частини, ймовірності, які не збулися, а все решта ми пропорційно розтягуємо на новий квадрат. Тобто це воно візуально нагадує ніби рух вперед по тунелю, і оце і є такий тунель ймовірності. Тобто це геометрично показує, як працює теорема Байєса. От, а тепер як її застосувати до аналізу базового відсотка. У нас тут є теж цей квадрат, в ньому є якась подія ймовірністю 10%. Площа жовтого прямокутника складає 10% площі всього. І всередині неї є ще якась наступна подія, яка може статися тільки за умови цього жовтого прямокутника, це коричнева точка. Але її площа складає зараз якраз 0,01% від загального. І якщо у нас настала жовта подія, то площа цієї маленької події виросла в 10 разів, але все одно залишилося 0,1%. Тобто, умовно кажучи, бомж Вася мав 10 копійок, я дав йому 10 гривень. Бомж Вася сьогодні збагачив 100 разів, як Порошенко, але залишився бомжем, тому що абсолютні величини тут були початково дуже маленькі. Тобто можна порівняти це з тим, як деякі комахи бачать рух. От є такі комахи, які в них просто нервова система таким чином влаштована, що вони реагують тільки на рух, тільки на зміну чогось, а на статичну картинку не реагують. Ми зреагували на те, що ймовірність, ого, вона виросла в 10 разів, але ми забуваємо, що це, що виросло в 10 разів, все одно залишилося дуже маленьке. От. Ну і як цього уникнути? От просто, ну, з моєї практики, просто практикувати теорію ймовірності, теорему Байєса, розв'язувати такі задачі, і воно поступово переходить, мені здається, воно з системи 2 на систему 1 десь переходить, воно починає на автоматі відбуватися. От. Ну, в принципі, наш мозок не дуже пристосований до того, щоб працювати з числами, але можна просто рахувати порядки завжди. Так? Тобто, якщо у нас є там кожен десятитисячний терорист, то ми знаємо, це 4 порядки, 4-значне число. Якщо у нас там точність теж 101%, це 2 порядки. 4 мінус 2, у нас ще 2 порядки залишилося. Ну, таке приблизне обчислення хоча б. От.